Я знімаю. Мене можете знімати, я не боюсь. Може тобі як бидло пару рублів заплатять за те, що сьорка ти московська. Для тебе можна підстілка ти. Московська підстілка. Сука, я тільки в неділю приїхав неділю без фронта, пасло. Руки забери. Я Україну там вирішаю. Я знаю, що ви патріоти агресивні. Ну, успокойтесь трохи. Мразь, сука, мразь. Московська підстілка, сволочі. Не мішай мені, богослужіння ваше. Це колядують, бидло, якщо ти розбираєш таке служіння. Це колядують. То вас і служіння покажуть. Та, не заважайте мені, будь ласка. Ох, я б тебе зараз в'їбав. Ох, я знаю. Я б тебе зараз сапатку начистив, сволочі. Так, щоб ти неділю, бля... Я знаю, у вас агресії багато. Ну, я думаю, що ми з тобою ще побачимося. Я думаю, ми побачимося. Ти прокинувся той день, коли зі мною побачимося. Я тобі клянусь. Я, сука, таких, як ти, сєпар, ввалив. Неділю назад я приїхав із Донбаса. Я таких, як ти, ввалив там з автомата. Я тебе, блядь, завалю. Понял. Ухожу. Я йду, все. Чому мене переслідують?